перший раз за те, що вони виростили нас. Поклоніться їм низеньку другий раз за те, що вони діждали цього щасливого і важливого для вас дня. І вклоніться втретє так низенько, як би ви хотіли, щоб ваші діти вклонялись вам. На щастя, на здоров'я, на щасливе сімейне життя привітайте, батьки, своїх дітей. Ну а зараз ми просимо рідних, близьких приєднатись до наших поздоровлень і привітати молодих за дружбу. 3, 2, 1.